Будуть нагадаю, що е, скликає сьогоднішнє засідання Володимир Зеленський, пані Вікторія. Як е, ви вважаєте, принаймні немає ну офіційного порядку денного? Ми не знаємо про що точно і детально будуть говорити, але є така підозра, що все таки займуться питаннями енергетичними і коронавірусу. Ну, е, тоді ставлю плюс, якщо це ці питання. Ну, давайте, давайте подивимося, да, який порядок денний буде у РНБО. тому що відверто кажучи, я досить скептично почала ставитися до діяльності цього органу, адже він, ну по-перше, перейняв на себе повноваження системи органів правосуддя, і дійсно юристи дуже часто ставлять питання: а де в трикутнику правосуддя, там де а, суддя. Прокурор і адвокат, яке місце в цій системі займає РНБО. Ну, жартівливо так, тому що ну, дійсно РНБО не може там підміняти систему правосуддя, виносити вироки, там, притягати якихось контрабандистів, е, навіть якщо вони контрабандисти до відповідальності. І, очевидно, так їх називати. Ну я вже не кажу там про ті помилки, які вони роблять зі списками: 108, там у нас зворів в законі, потім щось там е, 108 помилок наробили. ну, Це просто якась катастрофа. А тому а, я почала. Ставитися на жаль до цього органу як до органу, який враштовує таке політичне шоу по п'ятницях, де я розумію, діюча влада дуже е, має такий хиз до. Талановитих різних шоу, спектаклів. Ну ну така у них акторська діяльність, така, таке минуле. Знаєте, кожен має своєю справою займатися. Ну, очевидно, що це у них непогано е -е, виходить. От тому о, влада Зеленського видумала так, такий спосіб розважати людей. Але мені здавалося, чесно кажучи, що ці шоу у п'ятничці завершаться після того, як Зеленський м -м, побачить свої рейтинги. От рейтинги вийшли, зокрема, от КМІСу е -е -е. нещодавно, та? і я навіть побачила там е представник КМІСу, Власне, коментував власне, ситуацію зі зниженням рейтингу Зеленського, там з підвищенням рейтингу Розенкова, особистого і так далі. І ну і взагалі партії Слуга народу. І він зокрема написав в своєму коментарі, що очевидно, що вже шоу з засіданнями РНБО не діють. І у мене було таке саме враження. І я подумала: ну, має бути якась нова фішечка для того, щоб пробувати тримати ну, хоча б той рейтинг, який на сьогоднішній день Слуги народу мають. Я Але бачу.